Екологічна катастрофа у Києві, примус до евакуації, відключеннями комуналки та поява мовних інспекторів. Мене звати Аліна Тропиніна, ви дивитесь VoxCheck, це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал та додивіться відео до кінця. Екологічна катастрофа підбирається до Києва. Все почалося з того, що наприкінці серпня виявили забруднення річки Сейм на Сумщині біля кордону з Росією. Згодом пляма забруднення поширилася на Десну та дійшла до Київської області. На фоні цього почали поширювати чутки про те, що Київ от-от залишиться без води. Російські телеграм-канали не могли залишити без уваги такий чудовий привід поспекулювати на тривогах українців. Тож активно розганяли тези про те, що бруд йтиме далі по Дніпру, у Черкаси, Запоріжжя та Дніпро. Звісно, без жодних згадок, звідки це забруднення взагалі з'явилося. За офіційною версією, нечистоти у Сейм потрапили з цукрового заводу у Тьоткіно Курської області. Як на момент поширення фейку, так і зараз, станом на 24 вересня, ситуація контрольована. На річці Десна по всій протяжності Чернігівської області вода посвітлішала, осад подекуди є, та мору риби й неприємного запаху немає. Натомість забруднювальні речовини продовжують рухатись по руслу річки Сейм. Переміщення забруднення у Київській області не фіксують. Про якість питної води щодня інформує Київський міський центр контролю та профілактики хвороб. Станом на 24 вересня перевищення показників шкідливих речовин не виявили. Загроз для водозаборів у Чернігові та Сумах також немає, адже воду отримують з артезіанських свердловин, тоді як купання, риболовля та господарське використання води в цих регіонах зараз заборонені. За відмову від евакуації відключають воду, світло та газ. Російські ЗМІ поширюють подібну новину із посиланням на слова нібито представника військової адміністрації Харківської області Євгена Лісняка. Однак забули додати примітку окупаційної. Заява Лісняка не має жодного відношення до позиції української влади щодо евакуації. А сам Лісняк підозрюється у колабораціонізмі за те, що добровільно зайняв посаду у незаконному правоохоронному органі, створеному на тимчасово окупованій території. Евакуація в Харківщині справді триває, та примусовий характер вона має лише для сімей із дітьми. Причиною евакуації є в тому числі і складні забезпечення безперебійного постачання основних послуг через постійні російські обстріли. Побільше, на прифронтових та тимчасово окупованих територіях заборонено стягувати заборгованість за житлово-комунальні послуги. Постраждалі від повені поляки ночують у таборах, а українські біженці – в готелях. Так, у проросійських джерелах поширили інформацію, нібито полька Дагмара Малиновська виклала пост, де жаліється, що хотіла евакуюватися в готель, однак їм буцімто відмовили, адже всі місця зайняті українцями. Через це жінка з дитиною ночувала у таборі на місці школи, через умови в якому дитина нібито підхопила запалення легень. Дагмара Малиновська справді виклала пост з фото школи, де готові прийняти постраждалих від повені. Адже вона є волонтеркою, яка навпаки пропонує людям прихисток в цій школі, а не шукає його. І в оригінальному дописі йдеться про те, що школа номер 3 у Клоцьку готова приймати евакуйованих через повінь людей та заклик до людей приносити до школи воду, теплу їжу, ковдри для допомоги. Про українців та готелі там ні слова. Згодом полька особисто спростувала цю інформацію та підтвердила, що не писала такого у своєму пості. Та й доньки в неї взагалі немає. Продовж 12-16 вересня у Польщі випали інтенсивні опади, які спричинили повені. Вони викликані штормом Борис і торкнулися не лише Польщі, але й Чехії, Австрії, Румунії, Словаччини, Угорщини та Італії. З деяких населених пунктів на півдні Польщі, що постраждали найбільше, людей частково евакуювали. В багатьох селах і містах пошкоджено та зруйновано будинки та інфраструктуру. Українці також активно долучилися до допомоги постраждалим. Загроз повені в Україні синоптики не прогнозують. Однак в Одесі посилили контроль за якістю води та профілактичні заходи через ризик забруднення поверхневих вод річок Дністер та Дунай. Мовні інспектори в Україні каратимуть за вживання російської мови. Насправді російські пропагандисти спекулювали на ініціативі мера Івано-Франківська Руслана Марцінкєва щодо популяризації української мови в місті та контролю за дотриманням вимог мовного законодавства. То ким насправді будуть ці мовні інспектори? Так йдеться про утворення волонтерських груп, які за потреби робитимуть зауваження щодо вживання російської мови тим, хто за законодавством має спілкуватись українською на робочому місці. Це освітяни, працівники сфери обслуговування, медики тощо.
та пропонуватимуть відвідати мовні курси. Жодних каральних повноважень вони не матимуть. У побуті ж українці можуть спілкуватися будь-якою мовою. Закон про державну мову стосується лише сфер суспільного життя. Як пояснює мовний омбудсмен Тарас Кремінь, при кожній міській чи обласній раді є відповідні департаменти і підрозділи, які можуть створювати робочі групи і перевірити на дотримання мовного закону вивіски, оголошення, діяльність закладів освіти, сфери обслуговування, охорони здоров'я і готувати відповідні приписи з вимогою усунути такі порушення. Тим більше, що це місцева ініціатива. В інших містах програми з розвитку української мови реалізовують інакше. Наприклад, змінюють російські вивіски, проводять покази україномовних фільмів тощо. Мовного інспектора побили. Кремлівські телеграм-канали поширюють скриншот допису нібито мешканки Івано-Франківська Віри Боклах, яка написала, що її чоловіка побили, коли той працював мовним патрулем. Насправді користувачка із ніком Вера Боклах, допис якої поширюють росіяни, не публікувала такої новини. Уперше скриншоти почали поширювати ще 20 вересня 2024 року. Проте того дня жінка на своїй уже закритій сторінці у Фейсбуці виклала лише одне особисте відео. Жодних дописів про побиття чоловіка вона не робила. Крім того, найімовірніше, Віра проживає у Норвегії, а не в Україні. Пошук за ключовими словами, які наводять у скріншоті, також не показав жодного такого допису у Фейсбуці. Насправді ж тільки нещодавно закінчився прийом заявок від волонтерів. Далі їх чекає короткий відбір та навчання. Тобто робота мовних інспекторів ще навіть не почалася, а фейків вже вистачає. Таким чином, одну правдиву заяву спершу перетворили у маніпуляцію, бо невірно її трактували. Згодом на основі цієї маніпуляції почали продукувати фейки та суцільні вигадки. Чим більше фейків на цю тему, тим далі ми відходимо від правди та наближаємось до формування альтернативної версії подій чи заяв не все так однозначно. Тож перевірка інформації має стати звичкою, щоб виявляти подібні фейкові ланцюжки на самому початку та не піддаватись їхньому впливу. А ви підписуйтесь на цей канал, нехай перегляд наших відео стане ще одною корисною звичкою.